Дорого не студію, зараз ми перебуваємо. Розвивалися і студенти. Надувається підготовка до зйомки кавури. Люди мріються, люди збираються, крутимося і так далі. Очікуйте наступних подій в сюжеті. Три руки аж. Три руки. Все, мало, заступник. Ну, знаєш, лише не буде. У мене ж якісь церковні дзвони тут. Зараз Микола візьму якусь паличку, похущу, відспіваємо. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Я більше не можу. Губ-губ чи не губ. Боже, це дзвони писатись. Боже, я думала, це Мадагаскар починається. Я теж думала, що це Мадагаскар якийсь. Ну, вони кажуть, що я зліну з вами знімаю. Ми потім все пари. Паскудниця. Стоїть, фоткає. Іншим не дає сфоткатись, і сама стоїть тут, фоткається. А ти так відсунулася, знаєш. Віка! Де фоткається? Ну. Я взагалі-то влог знімаю. Ти не поставила на повтор. Я тоже не можу поставити. Мене так, нам треба двічі. It's in my makeup to go on those shoes. Bombastic side eye, criminal offensive side eye.
Боже, яке кончене!